дбає про здоровий спосіб життя. Це програма Hello Body. Сьогодні ми будемо продовжувати коректувати свої форми. А допоможе нам у цьому фітнес-тренерка Марина Сухач. Дуже рада тебе бачити сьогодні, Марина. Доброго дня. Будемо сьогодні коректувати свою фігуру. Кому краще робити ті вправи, які ти сьогодні пропонуєш? Ці вправи, вони підходять і чоловікам, і жінкам, але ця ділянка, над якою ми будемо працювати, вона більш проблемна у жінок. Тому особливу увагу приділити жінкам краще. Що це за м'язи такі і на що ж ми будемо звертати таку особливу увагу? Це м'язи внутрішня поверхня стегна. Вона дуже важко доступна, у цьому її проблема. Тому без тренажерного залу ми не зможемо її добре прокачати, але є такі секретні вправи, з якими ми можемо це зробити вдома. Кажуть, для олімпійських чемпіонів використовували саме такі вправи, про які мало хто знав. Я думаю, що сьогодні ти зможеш поділитися і такими секретами. Ну що, з чого почнемо? Починаємо з того, що нам необхідно мати килимок і на нього присісти. Так. Нижня нога. Вкладаємо, верхня нога зверху, обов'язково лікоть повинен бути під плечем. Так, ось так, правда? Так, так, нижній бок ми підтягнули, отак не висимо, а красиво підтягнулися. Верхня рука на килимку, ноги згинаємо у колінах і розгинаємо на кожний рахунок. І поїхали, 10 разів виконуємо. На видих тримаємо м'язи у напруженні. Тягнемо носки, дуже гарно у тебе виходить, і відчуваємо також косі м'язи живота. Відчуваєш? Трошки є. Добре. Але не важко. Ні, не важко, це розігрів. Угу. А виконуємо такі три підходи. Переходимо до наступної вправи. Витягуємо нижню ногу, а верхню ногу підіймаємо до гри і міцно тримаємо. Тепер ми будемо підіймати нижню ногу до верхньої. Угу. І поїхали. Теж на видиху. Виконуємо також 10 разів. Коліна тримаємо рівним. Так. Ось, правильно. Отак. Підтягуй. Так. Добре. Так, напружуй м'язи коліна для того, щоб тримати його рівним. А, все зрозуміло. Прямим. О, так, добре. Так, і тримай рівновагу. Ясно. І намагайся верхню ногу не опускати до нижньої, а підтягувати нижню до верхньої. Угу. Тоді ти відчуваєш напругу. Так. Це скільки добре разів треба зробити? Я вже більше 10 зробила. 10 разів. 10 разів, але 3 підходи. Тепер ми лягаємо, відпочити трохи, на нижній бок. Витягаємо нижню ногу. Верхню ставимо під прямим кутом. І піднімаємо нижнім. Носок натягуємо на себе. І поїхали. Піднімаємо. Раз. Теж на видиху. Відчуваємо внутрішню поверхню стегна. Коли носок натягуєш на себе. Угу. Спробуй зробити носок від себе, а потім на себе. І ти відчуєш різницю. Так. Так? Теж виконуємо зовсім 10 разів. Не ті м'язи задіють. Так, і піднімаємо силою м'яза. Не махом, а м'язом. Оце вже секрети. Четверта вправа. Опускаємось на рівну пряму руку. Верхня рука – це опора перед собою. Підіймаємо ногу, що зверху. І тепер ми піднімаємо нижню ногу. Підтягуємо. На силі ми змикаємо п'яти, носки, коліна і внутрішню поверхню стегна. А повинно бути відчуття, що ти міцно змикаєш ноги. Верхня нога, вона теж без руху. Ось. Так. Як долоні змикаєш, так повинна ти змикати ноги. Є. Ми все виконуємо по 10, якщо немає результату, виконуємо 15-20. Це все залежить від підготовки людини. Чудово. Наступна вправа, ми підключаємо вже і м'язи пресом. Опускаємось на спину, підіймаємо ноги, згинаємо у колінах. Зараз ми будемо відривати лопатки від підлоги, розкривати
ноги, знову опускатися, згинати коліна. І на кожний рахунок. Вверх – це видих. Так, подивлюся на тебе. Дуже гарно, але підборіддя не прижимай до грудної клітини. Так? Так, добре. Теж 10 разів, обов'язково диши. Видих, вверх, видих, вниз, вдих. А якщо навпаки? На видиху легше робити. Я не рахую, Марина, скільки. Добре, зупиняйся. Ще одна дуже добра вправа. Ми руки переводимо за голову, розкриваємо ноги. Зараз вони у стелю направлені. На кожний рахунок ми розводимо їх у боки. І тримаємо прес у напрузі. М'язи живуть. І тримаємо прес 10 разів. Уже за рахунок того, що м'язи живота напружені, нам цю вправу робити складніше. Стараємося розводити ноги так, щоб відчути, як натягуються внутрішні м'язи стегна. Трохи вище. Відірвати лопатки і відчути, як напружуються м'язи преса. Ось. Повинна бути навіть невелике таке тремтіння у м'язах. Ну, поки що не дуже є. Але видно, що дуже гарна розтяжка у тебе. Теж 10 разів буде достатньо. І ми цю вправу можемо зробити трохи складнішою. Теж тримаємо м'язи пресу і робимо дві короткі такі пружинки. Раз, два. У цій вправі ми вже глибше розтягуємось. Теж виконуємо десь 10 повторів. І дихаємо. Коліна тримаємо рівними. Ось, дуже добре. Фух. Так, от трохи відпочинь. Відчулося, я тобі скажу. І завтра не встану. Нам залишилось ще трохи. Так. Само розтягування. Ми відкриваємо внутрішню поверхню стегна, руками тримаємо. Або от ось так, з внутрішньої сторони, або ось так, це як вже більш комфортно. І трохи ми пружинимо донизу. Потім зафіксувалося і тримаємо десь 10-20 хвилин. Ого. Утримуючи таке положення, доки м'язи не стануть більш піддатливими і м'якими. Якщо ти дуже вже хочеш відпочити, голова може лежати зараз на килимку. Добре. І відчувай до того моменту, коли ноги вже важко буде скласти докупи. Може вже й не складуться. Це все? Ну, такий невеличкий комплекс. Ти знаєш, невеличкий, але він настільки суттєво розім'яв наші м'язи. Особливо відчуваються ось ці внутрішні стегнові м'язи. І я тобі скажу, що це важко. Що завтра, можливо, буде важко взагалі, але це того варто. Марина, я тобі дякую за такий комплекс вправ. Насправді ефективний дуже, я це відчула, бо насправді трохи займалася і розумію, про що ти кажеш. Але це для нас важливо, для усіх. Ну і те, що ти сьогодні нам розповіла трошки секретів невеличких, особливо ті останні дві вправи. Потрібно їх виконувати кожного дня, я так розумію, так? Протягом, там, можливо, півроку, ну, хоча б. Кожного можна через день. Через день? Так, щоб наше тіло встигало ще відпочити трохи. Так, ну і все, і результат буде, так? За півроку отримуємо результат. Так, да, так, до літнього сезону вже буде результат, ви побачите це. Ну що, тоді треба це все робити до літнього сезону, ми ж хочемо бути гарними, так? Ми будемо, звичайно ж, тренуватися кожного дня і краще себе почувати.